Дарунок Божий. Голівудська акторка Голі Беррі визначилася з ім'ям для своєї новонародженої дитини. Разом з чоловіком, актором Олів'є Мартінесом, вона вибрала для хлопчика незвичайне ім'я – Масео. Це середньовічна іспанська версія американського Метію, що в перекладі означає «дар Бога». Масео – вже друга дитина у Голі Беррі. В неї ще підростає 5-річна донечка, у якої теж доволі незвичне ім'я – Нела Аріелла. Нала з арабською перекладається як «бджілка», Аріелла з івриту – «левиця Бога».